Підтримай снайперів Сил оборони України. Долучайся до масштабного збору «Повернись живим» на 220 мільйонів гривень. Вітаю всіх. Сьогодні середа, 13 березня. Ми розпочинаємо спеціальний ефір на радіо НВ. Мене звати Павло Новіков. Я з вами працюю з 8 до 10. Далі ефір підхоплять мої колеги. Шановні, приєднуйтесь до нашої трансляції на Ютубі. Підписуйтесь на Ютуб-канал радіо НВ. Нас тут уже понад 1 200 000 розумної аудиторії. Ну і є вже свіже зведення від Генерального штабу Збройних сил України. Більше того, ну це не моя думка, але вона мені вдається влучною за останні кілька днів. І всі ми розуміємо рівень іронічності цієї думки, що у зведення Генерального штабу пора додавати новий рядок – нафтопереробні підприємства на території Російської Федерації. Отож, такого рядка поки немає, але заводи з переробки нафти у Росії регулярно палають. За вчорашній день з того, що є в зведенні, мінус 980 особового складу, мінус 5 танків, мінус 20 бойових броньованих машин, мінус 32 артилерійські системи, мінус 2 засоби ППО. Ну і ще кілька цікавих мінусів. Почитайте, ця інформація вже є в публічному просторі. А ми підключаємо до нашої розмови експерта. Це засновник благодійної організації «Реактивна пошта», військовий експерт Павло Нарожний. Пане Павле, вітаю вам в ефірі. Слава Україні! Героям слава. Доброго ранку. Ну, дивіться, вже було відео. Місцеві мешканці, на щастя, вміють користуватися телефонами і знімати про пожежу у Рязані, яку атакували, ну, в сенсі, нафтопереробний завод там атакували принаймні трьома безпілотниками. Мені на одному з відео дуже цікавою видалася певна деталь, що дрон літакового типу летить в напрямку цього підприємства, потім робить якийсь іще маневр специфічний, далі заходить в піке і дуже точно влучає в ректифікаційну колону. Тобто це найважливіша, по суті, технологічна приблуда, яка є на нафтопереробному комбінаті. Для мене тут питання, на такій відстані отак контролювати дрона оператором, чи можливо це могло бути закладено навіть як там польотне завдання, чи таке взагалі можливо? Що ви думаєте про таку тактику? Це дуже прикольна штука. Ну, скажімо так, на такій відстані єдиний методом, як контролювати дрон, це, можливо, супутниковий зв'язок. Це технологічно можливо. Ну, тобто, якби у нас була своє угрупування супутників, але у нас його немає. Польотне завдання, тобто зробити коло, ну, сенсу я в цьому бачу рівно ноль. Але я сенс бачу в тому, що якби на цьому безпілотнику стояла, ну, деяке обладнання з підтримкою штучного інтелекту, яке розпізнає іміджі, яке розпізнає ціль і доводить дрон до своєї цілі, це було б абсолютно логічно, це було б абсолютно прогнозуємо. Ну, тобто, зробити знімки, розрахувати траєкторію, і після цього вже вдарити ціль. Така технологія, вона не нова. Ну, наприклад, ті самі Storm Shadow, ті самі Taurus, ті самі скальпи мають таку технологію. Ну, наприклад, благодійна організація «Реактивна пошта» передавала це не секрет обладнання для штучного інтелекту в Збройні сили України. Але чи було воно використано для розробки цього безпілотника, мені невідомо. Але такі технології, ну, як мінімум, розробляються. Тому ми можемо сказати так, що це такий, ну, дуже серйозний крок вперед в роботі наших дронів. Добре, ну і про кількість дронів, які літають. Ми вже там згадали жарт зранку, що треба у зведення Генерального штабу писати про кількість пошкоджених нафтопереробних об'єктів. І це, напевно, важлива дуже штука. Але кількість всього, що летить по різних областях, і прикордонних, і більш далеких, ну там напередодні Ленінградська область, під Воронежом щось атаковано сьогодні вночі. Це місто Бутурлинівка, за 4 кілометри там знаходиться військовий аеродром. Ну і там інші штуки, які вже зазнають атаки. Я думаю, що про масштабування дронових залпів чи дронових роїв ми теж можемо щось відзначити. Що ви в цьому бачите? Міністр Камишин, міністр техпрома стратегічних галузей промисловості, деякий час тому заявив, що Україна вийшла на кількість виробництва дронів типу шахет така, як у Росії, або навіть більше. Тобто тоді мова йде про сотні штук на місяць. І це дуже гарний знак, тому що
Коли росіяни били по нам, у нас стояла проблема, де купити, де взяти кошти там для обладнання, для тест, там для інших об'єктів інфраструктури. Але Росія знаходиться за санкціями. І, скажімо, ту саму електрифіційну колонну обладнання для НПЗ вони вже купити не зможуть, бо власного виробництва такого обладнання в них немає, а в світі це обладнання виробляють виключно США та країни першого світу, ну, які їм вже це діло їм не поставлять. Тобто у них буде найближчим часом дефіцит нафтопродуктів. Ну, звісно, економіку от просто в одночас ми підірвати не зможемо, але зможемо підірвати поставки нафтопродуктів на фронт. І це буде дуже важливий, дуже серйозний удар. Ну, тобто росіяни зараз будуть іще й розмірковувати. У них отут, ну, я розумію, що за найближчі 4 дні супердефіциту палива у них не станеться, да, але все одно і у них теж є аграрні регіони, у них теж є посівна. Вони вже 2 тижні тому заборонили експорт нафтопродуктів, зокрема бензинів, на півроку. І, по суті, оцей накопичувальний ефект в якийсь момент може спрацювати, коли вони самі обиратимуть цю соляру відправляти якимось селянам для того, щоб вони обробляли землю, чи танкістам своїм, які обробляють, пробачте, отрутою і свинцем українську землю. Про росіян і про їхні дії. Уже третій багатоквартирний будинок за ці 24 години. Шахет у 5-поверхівку в Сумах. Напередодні ввечері влучили у 9-поверхівку у Кривому Розі. В обох випадках є загиблі. Це, ну, мені це скидається на такий терор залякування саме місцевого населення. Що ви про це можете сказати? Ну, саме так, да. Це в першу чергу терор, це в першу чергу залякування, це в першу чергу підштовхування населення України до перемовин. Ну, от згадаємо Папу Римського, да, тобто людина, яка вдруг чомусь почала говорити там про білий прапор, да, тобто я уявляю, ну, яку суму було витрачено на цього голуба міра росіянами, ну, щоб так сказати, на такому високому рівні озвучити такий меседж. Путін, агентство Bloomberg, там заявив, що там почав розмови про якісь перемовини. Росії зараз критично важливо вийти, ну, на якусь передишку, зупинитися, накопичити сили для подальшого наступу в Україну. Ну, саме для цього це все і робиться. Тобто заради перемовин, заради передишки, для того, щоб накопичити сили і вдарити знову. Добре, ну і є заява президента України Зеленського. Він дав інтерв'ю французьким журналістам і сказав, що зараз Сили оборони України зупинили наступ російської армії на Східному фронті. Ситуація там сьогодні краща, ніж 3 місяці тому. І з того, що я бачу від людей, дотичних до допомоги фронту, і тих, хто, ну, ті, хто на війні дуже рідко виходять на зв'язок, і тим не менше, зі снарядами трохи стало легше. Просять подякувати чеському президенту Петеру Павелу. Ну і от сьогоднішня новина, що Сполучені Штати десь таки знайшли у себе в загашниках Пентагону ще, до речі, касетні атакамси, ну і ще кілька одиниць номенклатури всякого спорядження загалом на $300 мільйонів. Чи означає це, що ми можемо, ну, хоч трохи заспокоїтися про темп просування росіян на сході після захоплення ними Авдіївки? Ну, скажімо так, я більш ніж впевнений, що Європа знайде кошти на всі ці 800 тисяч снарядів, бо поки що там мова йде про першу партію в 300 тисяч. Я більш ніж впевнений, що США зараз нам відвантажить всі свої касетні не тільки атакамси, а і 155-го калібру снаряди. І, ну, як мінімум на півроку, я не кажу про наступ, я кажу про ту саму активну оборону, про яку йде мова, цього запасу вистачить. І ми зможемо протриматись до вирішення політичних проблем США. Тобто до моменту, поки Трамп там прийде до влади, з великою ймовірністю він буде президентом, ну, мені так здається, як мінімум. І після того у нього вже не буде політичних приводів для того, щоб там торгуватися паркан на кордоні або допомога Україні. Після того вже буде трішечки
інша розмова з ним. Тому це не вирішить всіх наших проблем. Ми не зможемо перемогти ворога, маючи цей арсенал, але протриматись, ну, як мінімум півроку ми точно зможемо. Окей, тепер про ще одну вчорашню подію, і теж на території Росії, в Івановській області, неподалік від військового аеродрому Північний, впав Іл-76. Знову ж таки, на щастя, місцеві мешканці регулярно такі штуки знімають. Видно, як починає палати правий двигун у цього літака, потім звідти навіть щось вивалюється, ну і далі падіння літака. Уже були припущення, причому від російських воєнкорів, що там на борту могли бути оператори літаючого радару А-50, бо саме на тому аеродромі, на аеродромі Північний, базуються ці літаки. Ну, щоправда, росіяни почали розказувати, що причиною стало потрапляння птаха у двигун. Ми вже знаємо, що треба жартувати, що так, це наші генетично модифіковані голуби, гуси, чи там кого обіцяла Росія ще в 22-му році, що в Україні на таємних біолабораторіях виводять. Менше з тим, не так важлива причина катастрофи, але отака точність, якщо це щось сталося, що ви думаєте з цієї ситуації? Ну, я думаю, що тут не треба шукати українського генно-модифікованого голубя. Я думаю, що це банальна усталість. Ну, тобто, невчасне йде обслуговування, неякісне йде обслуговування. Можливо, навіть якісь процедури були пропущені. Вже ми бачили інші приклади таких технічних проблем, коли в Росії упав літак просто на виліті з ремонтного заводу. Уже були випадки, коли там скидали бомби випадково, ну, тобто випадково це значить якусь технічну поломку на цьому літаку, просто так там кнопку ніхто не натисне. Тому це більше свідчить про загальний стан технічний літакового парку Росії. Це величезний плюс для нас. Ну, тобто, секундочку, це означає, що вони дуже часто ганяють свої борти, а для кожного, відповідно, борту існує певний протокол і обслуговування, і ремонту, і заміни якихось частин. Якщо все вчасно міняти і все вчасно обслуговувати, не буде кому літати. Тому, ну, тут все наче ще раз протримається, значить, давайте ще раз злітаємо, можливо, потім поміняємо. І от такі речі можуть ставати причинами навіть. Саме так, да, мова йде саме про це. Ну, тобто, не вистачає грамотних технарів, які можуть там робити помилки при цих технологічних процедурах. Не вистачає запчастин, ну, це моє припущення. Ну, і саме тому стаються такі катастрофи. Ну, тобто, але ж Іл-76 – це російська розробка, і, напевно, у них є навіть, ну, там, літаки-донори, з яких можна знімати частини. Тут ми маємо поставити, ну, під питання взагалі, там, ремонтопридатність, я не знаю, і льотну придатність цілого флоту Іл-76, бо це найбільш популярний транспортник, наскільки я розумію. Не всюди вони ганяють руслани. Ну, я більш ніж впевнений, що ситуація саме така. Ну, от я можу вам трішечки на інший фронт перейти, скажімо так. От зараз багато з розвідників, вони кажуть, що коли вони бачать російську причіпну артилерію, вони бачать її без колес. Ну, тобто, коли їх привозять причіпні гармати, ставлять на вогневу позицію, то з них знімають колеса. Про що це може свідчити? Ну, давайте подумаємо. Ну, мабуть, про відсутність шин. Тому про відсутність більш технологічних запчастин для там двигунів літаків, в мене, ну, немає ніяких сумнівів, що вона може бути. Ну, якісь доказів цієї моєї ідеї немає, але я більш ніж впевнений, що це можливо в Росії зараз. Ну, і відповідно, якщо ми говоримо про артилерію, я просто, знову ж таки, з паралельного світу читав дописи про те, що коли нам постачають якусь техніку, яка давно не вироблялася, то часом буває складно знайти отакий-то підшипник під саме отаку-то вісь отакої-то гармати. Якщо росіяни зараз розконсервовують стару свою техніку, так само, як розконсервовує Захід для допомоги Україні, і так само, як Україна десь по світу шукає, чим би відбиватись від ворога, то отакі навіть, ну, здавалось би, прості деталі, як підшипники або ще якісь агрегати, можуть ставати проблемою. Йдемо далі. Розвідка Великої Британії проаналізувала удар українських сил по авіазаводу імені Берієва. Це у Таганрозі Ростовської області. Там бачили знімки з супутників, коли чітко видно, що ангар номер 6 пошкоджений в кількох місцях. Попередньо
попередньо говорилося, що там міг бути оцей ДРЛВ літак А-50, і, значить, розвідка Великої Британії робить висновок, що Україна тепер здатна бити по стратегічних цілях в Російській Федерації, навіть якщо ті вважаються захищеними. А от вважаються захищеними, чи як от в Рязані, наприклад, коли безпілотники спокійно літають і не видно жодної роботи ППО. Можливо, росіяни уже і такими стратегічними об'єктами так іноді нехтують, тому що на фронті важливіше. Що ви про це думаєте? Ну, звісно, так. От був коментар Юрія Гната, спікера повітряних сил, який казав, що більш-менш серйозна система ППО у ворога є виключно на окупованих територіях. Чому так? Тому що на цих територіях вони бояться повітряних ударів. Ну, тими самими скальпами, штурмшедоу, бомбардувальниками з плануючими бомбами і так далі. А на самій території Росії все з ППО все дуже-дуже погано. І ми, ну, доказів цього бачимо дуже багато. І НПЗ, і стратегічні аеродроми, і банально якісь адміністративні будинки долітають на наші безпілотники. Безпілотники збиваються, ну, не просто, а дуже просто. Мова йде там про стрілецьку зброю, про ППО малого радіуса дії. Тут не треба казати там про С-400 чи там про щось дуже дороге. Тому так, да, ППО у них просто дуже дирява. Диряве ППО. Ну і на фінал про підготовку якраз наших сусідів. 300 тисяч солдатів НАТО знаходяться у високому ступені готовності для термінового перебазування до Польщі. Це слова заступника голови польського генштабу Кароля Димановського. І він навіть наводить приклад. Раніше було 40 тисяч солдатів підготовлених, тепер це 300 тисяч солдатів у високій готовності. І ці солдати прибудуть до нашої країни, ну, власне, до Польщі, не до нашої, на жаль, поки що. Не після початку війни, а перед нею, сказав пан Димановський. І ми розуміємо, що Європейський Союз, попри те, що шукає зараз можливості для свого посилення і переозброєння, вже, ну, от в такому контексті може вже прозвітувати і про певні результати за ці пару років. Хоча 300 тисяч, які вони підготували за пару років, ну, напевно, це, ну, недостатньо для широкої війни. Ну, нарешті, да, НАТО почало думати вперед, а не реагувати на якісь там загрози вже по факту. Оці 40 тисяч, можна було сказати, що їх задача в випадку нападу Росії, їх там героїчно загинуть, скажімо так, а не відбувати дійсно там якусь загрозу з боку Росії. Зараз є 300 тисяч. Ну, і ми розуміємо, що армія США, вона високомобільна, тобто вона дуже швидко може пересуватися. Це її величезний плюс, ну, тобто дуже сильна логістика. Прикладів дуже багато країн, куди піхотну дивізію вони могли перекинути там в Африку і так далі. Тобто сподіваємося, що цього буде достатньо для того, щоб привести в чувство Путіна, то щоб він розумів, що НАТО нарешті працює, нарешті прокинулось і нарешті реагує на всі загрози. Добре, дуже дякую вам за розмову, дуже дякую вам за роз'яснення. З нами на зв'язку був засновник благодійної організації «Реактивна пошта», військовий експерт Павло Нарожний. Ще будемо сьогодні говорити, як тільки будуть якісь важливі новини про те, а що ж відбувається зі спеціальною виборчою операцією, яку розпочали добровольчий російський корпус РДК, російський добровольчий корпус батальйон «Сибір» і, значить, легіон «Свобода Росії». Це у нас точно буде ще по ефіру. Зараз я пропоную вам прослухати звернення президента України Володимира Зеленського. Далі у нас будуть новини і далі ми продовжимо спеціальний ефір. Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.